Волонтери вже пакують подарунки для 3 тисяч дітей з малозабезпечених родин. Імен благочинців помічники Святого Миколая не називають. Кажуть, що їх було надто багато і бояться когось образити, якщо забудуть. Дуже багато цього року допомагають нам школи. Традиційно в нас підтримує близько 56 шкіл міста Львова, які збирають пакуночки і збирають різні подарунки вчителі і діти в себе в школах ще з листопада місяця. І, власне, з того ми зараз найбільше і пакуємо подарунки для дітей. Дуже багато приходять до нас звичайні люди, які приходять і питають, що потрібно, можливо, щось потрібно купити чи принести. І в нас таких благодійників є досить багато. Вікторія – волонтер за покликанням. Дівчина переконана, якщо змалку дітям дарують любов і тепло, то з них виростають доброзичливі дорослі. Ми даруємо людям щастя, посмішки дітей. Це дуже класно, тому всіх запрошено наступний рік також приєднуватись до цієї акції. Однак не всяк волонтер знає, що треба пакувати для кожної дитини. Для цього на фабриці Миколая є особливі фахівці. Я експерт з пакування. Я допомагаю волонтерам, тобто помічникам Миколая, вибирати подарунки для дітей середнього віку від 12 до 16. Оскільки я сам підліток, я знаю, що подобається таким дітям. Це диски, канцтовари, книжки і солодощі, які подобаються всім дітям. Наказ від святого долучитися до акції отримав і міський голова Львова. Він завітав на фабрику з подарунками, про які сам мріяв у дитинстві. Адже без аромату мандарин не буває відчуття зимового свята. Це особливе доручення Святого Миколая, щоб кожна дитина у Львові мала під подушкою мандаринку. Я просто пригадую, коли я був маленький, то я знав, що на Миколая завжди будуть мандаринки. Сочні, файні. Тоді, правда, ми мали їх не з Іспанії, мали тоді з Грузії. Вони мали такий особливий смак. Але цього разу також кожна дитина має мандаринку мати. Фабрика Святого Миколая працюватиме ще до понеділка. А у вівторок ввечері, 18 грудня, помічники, а це близько 700 волонтерів, рознесуть подарунки усім, хто їх чекає. Вероніка Хіченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.